Властивість сполучених посудин можна використати для проведення вимірювання невеликих тисків. Проведемо досвід зі сполученими посудинами, у якому на одне з колін буде надіта невелика гумова груша. Злегка стиснемо грушу. Рідина в трубці встановиться таким чином, що висота стовпчика рідини в правому коліні трубки буде меншою, ніж у лівому коліні на висоту H. Визначимо тиск повітря у правому коліні трубки. Для цього виберемо деякий рівень AB, що співпадає з рівнем рідини у правому коліні. На рівні AB тиск буде однаковий. У точці B це буде тиск повітря в груші, а у точці A – атмосферний тиск плюс гідростатичний тиск стовпчика рідини висотою H. Отже, отримаємо тиск повітря дорівнює P атмосферний плюс ρ G H. Таким чином, за допомогою сполучених посудин, заповнених однорідною рідиною відомої густини, та лінійки, що дозволяє виміряти різницю рівнів рідини в колінах трубки, можна визначити тиск повітря або іншого газу в груші. Відповідний прилад має назву відкритий рідинний манометр. Манометр – це прилад для вимірювання тиску рідин і газів. Відкритий рідинний манометр складається з лінійки, до якої приєднана уподібна трубка. Трубка заповнена підфарбованою рідиною так, щоб рівень рідини розташовувався на позначці 0. Під час вимірювань одне коліно трубки сполучається з атмосферою, а друге – за допомогою шланга – з ємністю, тиск газу в якій необхідно виміряти. Манометр під'єднує через триходовий кран для того, щоб у разі проведення спостережень за зміною тиску можна було встановити початковий тиск рівний атмосфері. Продемонструємо процес вимірювання тиску повітря у закритій колбі. Для цього спочатку вирівняємо тиск в колбі з атмосферним за допомогою крану. Перекриємо кран та створимо посудині розрічення. Різниця рівнів підфарбованої рідини у колінах манометра склала 8 см. Оскільки манометр заповнений підфарбованою водою, то тиск газу в колбі менший від атмосферного тиску на 784 паскалі. Лабораторні точні рідинні манометри зазвичай заповнюють дистильованою водою, а тому їх шкали одразу градують у паскалях. Для вимірювання тисків, які створює рідина, рідинний манометр обладнують невеликою порожньою коробочкою, одна зі стінок якої закрита пружною плівкою. При зануренні такої коробочки в рідину плівка деформується, стискаючи повітря у коробочці. Повітря, в свою чергу, створює додатковий тиск на рідину у коліні манометра. Рідинний манометр не завжди є зручним у використанні. Необхідно готувати його до вимірювань, наливати рідину до потрібного рівня, здійснювати додаткові обчислення. Тому в техніці використовують металеві деформаційні манометри. Дія деформаційного манометра ґрунтується на тому ж принципу, який закладений у відому дитячу іграшку носи. Він має сплюснуту та згорнуту в рулончик трубку. Якщо з силою вмухати у цю трубку, вона розпрямляється. Розпрямлення трубки врівноважується силами пружності, що виникають при деформації трубки. Надмірний тиск у носику навіть можна виміряти, співставивши його з довжиною розпрямленої частини трубки. У деформаційному манометрі головна частина теж гнучка дугоподібна трубка, один кінець якої є запаяний. Таку трубку називають трубкою Бурдона. Другий кінець трубки сполучають з резервуаром, у якому вимірюють тиск. Якщо тиск газу всередині трубки більший за атмосферний, то гнучка трубка розпрямляється, і її рух передається через механізм до стрілки, що рухається вздовж шкали приладу. Після зменшення тиску газу до атмосферного трубка повертається в початкове положення, а стрілка зупиняється на позначці 0. Шкала металевого манометра проградуйована у технічних атмосферах або у паскалях. Манометр завжди показує, наскільки вимірювальний тиск
більший або менший, ніж атмосферний. Деформаційний манометр ви можете зустріти, наприклад, у тонометрах, приладах для вимірювання артеріального тиску людини, насосах, якими використовуються для накачування колес автомобіля, на балонах зі стиснутим газом. Пам'ятайте, що з ємностями, у яких створено надмірний тиск, потрібно обходитись з надзвичайною обережністю. В техніці сьогодні все частіше використовують електричні вимірники тиску. Їх називають датчиками тиску. У шкільному обладнанні ці датчики використовують разом із цифровими вимірювальними комплексами і дозволяють не просто визначити значення тиску, а й слідкувати за його зміною у часі.